Україна ризикує повернутися в епоху кріпацтва, так вважає голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Усе через нову редакцію Трудового кодексу, яку невдовзі має розглянути уряд. За словами політика, зміни дозволять швидше звільняти та наймати робітників та більше контролювати їхню роботу. Також скасовуються колективні договори, вводиться заборона на страйки і ліквідовуються профспілки, так зазначає Сергій Каплін. Вони отримують право закрити рот кожному працівнику, взяти за шкірку і викинути його із робочого місця. Ви не зможете вимагати гідної заробітної плати, відтак ви не матимете гідної пенсії, не матимуть такої зарплати і пенсії ваші діти, не матимуть її так само ваші онуки. Це, звичайно, кріпацтво, це навіть не кріпацтво, це банальне рабство. Але ми не змиримося абсолютно із такими правилами гри. Ми будемо боротися проти підвищення тарифів. Профспілки будуть боротися проти запуску ринку землі. Якщо для цього потрібно буде зупинити всю країну, ми створимо страйкові комітети і зробимо це. Перекриємо всі дороги, всі аеропорти, ми заблокуємо роботу українського уряду, ми зупинимо країну для того, щоб країна знову відродилася.